Без паніки. Випадків захворювання на коронавірус в Одесі досі не виявлено. Нагадаємо, що найближчим часом очікується постачання до інфекційної лікарні 10 тисяч експрес-тестів на коронавірус, придбаних за кошти міського бюджету Одеси. Наразі тестування на коронавірус проведено 30 пацієнтам, які звернулися до лікарні з симптомами гострої респіраторної інфекції і нещодавно відвідали країни, в яких були симптоми вірусу COVID-19. Усі результати тестів наразі негативні. А от інтенсивний показник захворюваності на ГРВІ та грип перевищив епідемічний поріг на 30%. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, в період з 6 по 12 березня на ці недуги захворіли більш ніж 6,5 тисяч одеситів, з яких майже 3/4 становили діти до 17 років. Згідно з моніторингом вірусологічних досліджень, спостерігається одночасна циркуляція вірусів групи А і Б з переважанням вірусу групи H1N1, а також вірусів негрипозної етіології.